Мої вітання в ефірі, випуск новин. У студії працює Юлія Безбородько. І далі про головні події дня. У лікарні Мечникова зараз рятують життя трьох пацієнтів, які травмувалися вчора внаслідок аварії на Полтавському шосе. До лікарні їх доправили о 18:20. За словами головного лікаря закладу Сергія Реженка, двоє з них – 29-річний чоловік та 27-річна жінка – їхали у Деоланос. Чоловік у реанімації у вкрай важкому стані, у комі другого ступеня. У травмованого тяжка черепно-мозкова травма, крововилив, переломи ребер, вилучної кістки, закрита поперекова травма, переломи хребців. Жінка також у вкрай важкому стані, розповів Сергій Реженко. Друга пацієнтка, жінка 27 років. Друга пацієнтка – жінка 27 років. Всі ці дні вона живе тільки за допомогою високих доз ліків і апаратів, які допомагають підтримувати її життєві функції. У вкрай важкому стані, про прогнози не говоримо. І третя жінка, яка надійшла пізніше, їй 25. Закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку першої ступені, у свідомості, дезорієнтована. Є амнезія, сподіваємося, що в неї все буде гаразд. Присутня амнезія, сподіваємося, що в неї буде все в порядку. Нагадаю, вчора близько 17:30 на Полтавському шосе поблизу Дніпра сталася аварія. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. За її словами, автівка «Деоланос», у якій їхала подружня пара з дитиною, виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася із легковиком «Шкода», внаслідок чого дворічна дитина загинула. Подружжя, що їхала у «Ланосі», та пасажирку «Шкоди» доправили до лікарні Мечникова. Загалом в аварії травмувалося п'ятеро людей. Ми вже опитали свідка вказаної події, який підтверджує нам механізм руху обох автомобілів. Зараз відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція частини 2 статті 286 передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або ж без такого. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 24 нові випадки захворювання на коронавірусну інфекцію. З них 15 у Дніпрі. По два нових випадки у Павлоградському районі та Новомосковську. По одному у Кривому Розі, Нікополі, Тернівці, Криничанському та Новомосковському районах. Про це Суспільному повідомив голова обласної державної адміністрації Олександр Бондаренко. Загалом в області лабораторно підтвердили 1571 випадок захворювання. 1132 людини одужали. 33 померли. У реанімації лікарні Мечникова зараз перебувають 4 пацієнти з коронавірусною інфекцією. Усі у важкому стані. Найстарший – 83, розповів головний лікар Сергій Реженко. Усього хворих на коронавірусну інфекцію в лікарні зараз 10. У нас залишається жінка 83 років. У нас залишається 83-річна жінка у вкрай важкому стані. Зараз 4 людини перебувають у реанімації. Вони у важкому стані, отримують лікування. Буквально зараз до нас надійде чоловік із дуже тяжкою пневмонією. Незрозуміло поки чим спричиненої. Ми зробимо ПЛР-тест, ІФА. Скоріше за все, що це буде ковідна пневмонія. Скоріше всього, що це буде ковідна пневмонія. На Дніпропетровщині рятувальники навчали правоохоронців, як правильно діяти, коли виявили боєприпаси. Навчання провели в рамках проєкту підготовки поліцейських офіцерів громади. У ньому беруть участь правоохоронці 16 областей України. Після завершення навчання поліцейські повернуться додому та передаватимуть знання жителям громад. Походять назад, скотились вниз. Руки зажали уші, переворот лицом вниз. Ноги накрест, лицо вжали, рот відкрили. Один з учасників навчання – Андрій Бур'ян. Чоловік працюватиме поліцейським офіцером громади на Луганщині. Тому дуже багато знаходиться вибухових предметів, речовин, які створюють загрозу життю не тільки поліцейського, а людей, дітлахів, які знаходяться на території громади і зовсім на території Луганської області. Зменшити час реакції, більш правильно це зробити, для того, щоб мінімізувати всі якісь негативні наслідки цього.
його. Тому нас навчили тут. Такі знання є обов'язковими для кожного правоохоронця, говорить начальник відділення професійної підготовки Дніпропетровського університету внутрішніх справ Олексій Мамчій. Під час виконання своїх обов'язків поліцейські часто стикаються з боєприпасами. Вже шостий рік триває війна на сході України. Поліцейські на передовій захищають законні інтереси громадян, суспільства та держави. І, звичайно, повинні бути готові до тих викликів, які є на сьогодні. Щороку на Дніпропетровщині знаходять близько 3000 боєприпасів. Кількість, говорить речниця ДСНС в області Дар'я Гречищева, з кожним роком збільшується. Часто їх знаходять громадяни, тому після закінчення проєкту його учасники навчатимуть, як з боєприпасами бути цивільному населенню. Сам правоохоронець або рятувальник, ми професіонали в цьому. Ми знаємо правильний алгоритм, як реагувати, куди дзвонити і що робити. А ці знання для простого населення, вони вартують життя. І тому корисно тим, що правоохоронці, коли вони повернуться до своїх регіонів, вони зможуть це поширювати також і для маленьких слухачів своїх, і для дорослих. Підготовка правоохоронців триватиме до вересня. Участь у проєкті беруть 129 поліцейських. По закінченню кожен з учасників стане у своєму регіоні поліцейським офіцером громади. Яна Стойкова, Ольга Кухарєва. Новини на Суспільному. Дніпро. У Дніпрі пройшов міжнародний джазовий фестиваль «Джаз на Дніпрі». Захід проходить у місті вп'яте. Цього року всі виступи проводили на фестивальному причалі, а не на Монастирському острові, як раніше. Через карантин у програмі «Джазу на Дніпрі» не було закордонних виконавців. Тому, розповідає співорганізатор заходу Євген Гендін, фестиваль став платформою для представників сучасної української джазової сцени. Усі виступи відбулися за один вечір 9 серпня. Як в умовах карантину пройшов фестиваль джазової музики у Дніпрі, дивіться у нашому матеріалі. Сцену цьогорічного джазу на Дніпрі звели на фестивальному причалі. Глядацькі місця організатори розмістили з урахуванням дистанції та обмежили їх кількість. Окрім глядацького майданчика, містяни збирались і вздовж Січеславської набережної. Прийшла послухати джаз та потанцювати дніпрянка Анастасія Булавіна. Жінка розповідає, пандемія не завада хорошій українській музиці. Анастасія каже, танцює осторонь, щоб не порушувати карантин. В минулому році ми танцювали, скажімо так, офіційно, а в цьому році, ну так, трошки тут збоку потанцюємо. Це класний рок-н-рол, так, це наша музика, хочеться танцювати. Закордонні виконавці не змогли долучитись до фестивалю через закриті кордони. Тому серед виконавців – представники української джазової сцени. Бігбенд Юрія Паламарчука, квінтет Юрія Біленка, гурти Кредо, Бугі Денс, Лаура Марті, Юлія Мандіч та інші. Вокаліст гурту Бугі Денс Гліб Копалін говорить, що дистанція між глядачами вплинула на зв'язок із слухачами. Але, додає вокаліст, фестиваль дозволив людям забути про пандемію та отримати джазову терапію. Трейнінг, вау, супер. Настрій супер. Звичайно, відчувалося, що публіка далеко, відстань впливає. Джаз існує завжди, він вижив не тільки на карантині коронавірусу, а й в інших, більш складних обставинах. Більше того, він допоміг людям у ці складні часи. Тому я вірю, джаз допомагає людям. Тому я вірю, що джаз допомагає людям. Співорганізатор заходу Євген Гендін говорить, не проводити фестиваль було неможливо, бо, каже, вірус ковід слабший за вірус джазу. Нововведенням заходу цьогоріч стала багатоформатність. Окрім концерту на фестивальному причалі, багато заходів відбулись онлайн. На ютуб-сторінці фестивалю створили віртуальну екскурсію музеєм джазового музиканта Чарлі Барнета, а організатори онлайн спілкувалися з критиками і тими виконавцями, які не змогли виступити у Дніпрі. Це даність, інакше ніяк. Місто занадто втягнулося у цю справу. Онлайн – унікальний формат, і такий офлайн, як є, без закордонних зірок, без лауреатів Гремі, до яких так звик Дніпро, але з нашими прекрасними городянами, з прекрасними артистами Дніпра та України. З прекрасними артистами з Дніпра і України. Юлія Безбородько, Ольга Кім. Новини на Суспільному. Дніпро. А на цьому випуск завершено. Детальнішу інформацію шукайте на наших сторінках Facebook та Telegram. Посилання на них зараз на ваших екранах. Бережіть себе і до нових зустрічей!